Вітаю, бро, з вами Іван Фабро. Як девіз, да, Слава? Да. Привіт, друзі. Друзі, попрацювали ми на пасіки, зайшли з Славеном попрацювати в столярку і вирішили зняти для вас маленьке відео. Можливо, комусь це пригодиться, можливо, хтось шукає, так як і ми шукали, і знайде по нашому відео. По суті, воно буде трошки рекламним. Дивіться, друзі, зараз ми, і повторюсь, я вже казав колись, плануємо трошки розширити свою пасіку, тому нам потрібно додати, так сказати, інвентаря. В нашому випадку ми тільки що закінчили збивати роздільні решітки Нікот і вирішили зняти відео, щоб зробити вам показати про ці червоні решітки. Це решітки фірми Apis з міста Хмельницька. Зараз я про них трошки розкажу. Зупинюсь на Нікоті. Користуємося ми Нікотом давно. Вважаю, що це одна із кращих решіток роздільних. Проблем з них нема ніяких, жодних. Тому, в принципі, все клас. Можна б і далі працювати з ними, але ми ось збили, там у нас пачка була 75 штук, там частина в хаті. Ось збили ось таку стопочку, Славі, покажи. Тепер ми перейшли, у нас вони закінчились, решітки Нікот, і перейшли ми на решітки Apis. Це ми отримали від Олега, тут небагато, 40 штучок для в цьому сезоні, щоб спробувати, так сказати, потестувати, бо в цьому сезоні ми будемо розширятись, верніше розширятись не будемо, а будемо тестувати нашу нову систему, це рутівський корпус плюс роздільна решітка і 145 магазини, тому ми хочемо спробувати і вже 22-й рік вже працювати по цій технології. Але для цього нам потрібні роздільні решітки, бо не вистачає своїх, а Нікот доволі таки недешевий. На зараз в районі на наш корпус коштує 10-рамковий, коштує близько в районі 85, там 80 може десь знайти, там 90 гривень. Що ми робимо? Ми набиваємо, друзі, отакі планочки. Ось я покажу. Отакі планочки. Чому ми їх набиваємо? Ось я знову візьму Нікот. Чому ми їх набиваємо? Тому що у нас, зараз я візьму корпус, у нас ось такий є корпус. Це корпус у нас рутівський, без фальців. Тобто у нас з 25-ки, без фальців. І у нас вибірка під четвертя, якщо ви бачите, 18 мм. І коли ми положимо роздільну решітку, ось цю, до речі, дивіться, як роздільна решітка лягає доволі так, ну, прям як влита на наш корпус. Корпус у нас 430 на 500. Решітка сама заявлена виробником 425 на 500. В принципі, якщо порівняти з Нікот, вона ідентична. Ми зараз порівняємо. Чому ми робимо цю проставочку? Тому що, коли ми ложимо решітку зверху, то в нас від рамки до решітки 8 мм залишається. Але коли ми ложимо, до прикладу, решітку і зверху ставимо наш безфальцевий корпус, отак, до прикладу, то в нас, ось слайд покаже, в нас практично рамка буде давити бджіл. І цим самим буде зменшуватись у нас прохідна, так сказати, способність. І ну, менше буде і бджоли давитись, і не дуже зручно. Тому для цього ми і використовуємо оцю проставку 8 мм. Отак ми ложимо. І до того ж, ця проставка дає нам змогу, ну, сама решітка робиться жорстка. Вона немає в неї прогибу. Якщо ми отак положимо без оцієї обрешітки, то з часом решітка прогибається до рамок. В нашому випадку, коли ми робимо так проставку, решітка натягнута, вона практично не прогибається. І ця проставка отак лягає по корпусу з 25-ки. І в нас виходить, що від рамки до решітки 8 мм. І проставка має також 8 мм. І зверху, якщо ми ставимо корпус, то від решітки до низу рамки теж 8 мм. Ну, якось ми так зробили, можна було зробити по 5 мм, але по 5 не дуже зручно, там, по 4 мм, не дуже нарізати оці, так сказати, брусочки. В принципі, оце чому ми робимо. На Нікот, повторюсь, ми вже закінчили збивати, а
тепер будемо зараз збивати такі решітки до апікс. Ну і хочу так показати, друзі, зробити порівняння. Якщо порівнювати, от ми зараз збиваємо і порівнювати, то практично один в один. Є таке відчуття по пластику, що все-таки відрізняється, але якщо так і приложити, і все подивитись, все один в один. І розміри такі самі, що у Нікота 425x500, що у Вапіса, Славік, покажи, може видно буде, 425x500. Виробник заявляє, що решітка Апіс зроблена з первинного харчового пластику, з харчового первинного, не вторинного. Це дуже важливо, тобто це не якийсь там, як то кажуть, вторсировина, а доволі така, ну, якщо ось бачите, її пожмакати, пом'яти, доволі така еластична решітка має еластичність. Тому я думаю, вона буде доволі така, ну, не хрупка. Як то, ну, щоб там зігнув і вона хруснула. Практично вона така сама, як і Ніко. Тобто аналог. Ну, вони, виробники, про це і заявляють, що це аналог. Що я вам скажу? Взяв я, десь у мене тут є сверло, щоб звірити. Знову таки, виробник заявляє, що розмір оцієї чарунки 19 мм на 4,5 мм. Ось я взяв сверло 4,5 мм. От як бачите, так, ну, дійсно 4,5 мм. Може десь отут трошки начебто тугіше. А так, ну, 4,5 мм. І Нікота, якщо порівнювати з Нікота, так само. Тобто одне й те саме сверло, чарунки, отвори оці начебто ідентичні. Можливо, десь трошки і, як то кажуть, ну, тут, ну, як сказати, щільніше, але плюс-мінус сверло проходить так само. Тому начебто одинаково. Ну, в принципі, ми це в сезоні ще попробуємо, спробуємо, протестуємо. Про решітки Нікот ми вже знаємо, не будемо розповідати, бо працюють вони ідеально. Ну, а ці будемо спробувати в сезоні, якщо що, не якщо що, а все-таки зробимо ще й відгук в самому сезоні. В принципі, оце так. Що я хотів сказати, що дуже важливо ще по цим решіткам. Решітки, ціна решітки на сьогоднішній день 55 гривень. І от, до прикладу, ми хочемо збільшити точок там, на 100 сімей, то вже якщо купляти Нікот 90, да, там гривень, 85, а це 55, то ми економимо вже 3 тисячі. Чому ми вирішили спробувати ці решітки, щоб, ну, щоб знати, чи варто їх купляти чи ні? Ну, я думаю, що варто. Доволі таки непогані, і я думаю, що проблем з ними не должно ніяких бути. М'яка, в різні сторони гнеться, але в той же час вона не дуже і м'яка, тобто вона не повинна прогибатися на трамку. Ну, це якось так. Тому, хто шукає так, як і ми, бо ми шукали і побачили це у Олега в Фейсбуці. Це, до речі, виробництво в місті Хмельницький. Це хлопці роблять і пилкозбірники, друзі, Апіс. Вони в нас є, я показував на каналі, доволі непогані пилкозбірники. Ми ними дуже довго пропрацювали і працюємо і зараз, хоча перейшли більше на донні пилкозбірники. Але навісні Апіс у нас працюють і вважаю, що якщо вам потрібно, ну, недорого і, ну, ціна-якість, то пилкозбірники Апіс доволі таки класні. Оце якраз хлопці роблять пилкозбірники Апіс і решітки Апіс. Тому це одна фірма, знаходиться в Хмельницьку, сайта в них немає, щоб ви не шукали, бо це виробництво. Ну, а хто буде шукати решітки або пилкозбірники, то контакти я залишу Олега під відео, там буде телефон, Viber, телефон, можна буде зв'язатися і замовляти в них там пилкозбірники чи решітки. В принципі, якось так. Все, друзі, такий получився у нас рекламний ролик, хай воно так і буде. Хлопцям буде приємно, бо це наш український виробник. Це якісні решітки Нікот, але не наші, французькі. Це наші. Тому чому б не підтримати нашого виробника?
Так, Славян? Тому в цьому сезоні ми спробуємо. Якщо нам все сподобається, проблем ніяких не буде. Ми, в принципі, вам і покажемо в сезоні, як бджоли через них ходять, проходжують, чи нема проблем. Ми це вам покажемо і розкажемо. Зробимо вам огляд уже з бджолами. Ну, якось так. Все, тепер ось у нас ось такі проставочки. Ми, у нас вже вони також закінчуються. Проставочки. Зараз ми ложимо нашу решітку і будемо прибивати степлером. І буде у нас така решіточка. Все, друзі. Ось таке у нас відео. Бажаю всім успіху. До нових зустрічей. Пока.